у сухому залишку. Найабсурдніші новини тижня обговорюють ведучі першої шпальти та блогер Денис Безлюдько. Добрий вечір. Ну, добре, ти добре. Що будеш? Дай щось запити. Таких новин начитався. Ані слово більше. Ні, ну послухай, послухай. Український бізнес рідко виявляється підготовленим до приходу інвестора, тому компаніям варто наводити лад у себе всередині ще до того, як на горизонті з'явиться іноземний інвестор. Таку думку висловив радник президента України і секретар Національної інвестиційної ради Борис Ложкін. Сайт «Економічна правда», 9 листопада. Тобто пан Ложкін вже більше року очолює Національну раду інвестицій і тільки зараз зрозумів, що бізнес не готовий? Тобто спочатку наведіть лад у себе вдома, а потім гроші. Десь я таке вже чув. Знайомі слова. Будку побудуйте, лампочку у під'їзді вкрутіть. Почніть з себе. І зразу же наступить світле майбутнє. Ні, в Україні так справи не робляться. Спочатку грошики покажіть. Слухай, ти якийсь втомлений. Що, давно у відпустці не був? Та таке. Робота не відпускає. Це тому, що ти Нацбанк не очолюєш. Голова Національного банку Валерія Гонтарєва перебуває 6 місяців у відпустці, адже 10 травня 2017 року став її останнім робочим днем на посаді голови НБУ. Вона пішла у тривалу відпустку, допоки її не звільнить Верховна Рада. Сайт «Економічна правда», 12 листопада. Красота ж. 6 місяців гуляй, ніхто тебе не чіпає. Лише зарплата регулярно капає на картку. Ні, ну там, наскільки я розумію, зарплату їй не платять. Просто Порошенко ніяк не може її відпустити. Та вже більше, ніж треба. Скільки людину можна мучити? Як пишуть романтичні баришні у своїх постах у соцмережах? Якщо любиш, відпусти. Але є й гарні новини. Позитив. Невже у зоопарку панденятка народилася? Ні, у нас нарешті народжується зв'язок 4G. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, призначила перший в Україні тендер на отримання ліцензій для впровадження зв'язку нового покоління 4G на 23 січня наступного року. Сайт «Нове Время Бізнес», 9 листопада. Ова, так ми прямо з 2017-го стрибнули у 3017-й. Я прямо відчуваю запах інновацій. Ну, якщо враховувати, що у Швеції 4G з'явився у 2009 році, то ми дещо відстаємо. Ну, то нічого. Як кажуть люди, краще пізно, ніж ніколи. Так, але зв'язком 4G зможуть скористатися лише 16% громадян. Адже тільки в них є смартфони 4G. Слухай, а то непогана ідея для стартапу. Їдемо з тобою в Китай. Нагрібаємо цих 4G смартфонів, ну скільки руки винесуть. Приїжджаємо сюди і чекаємо результатів тендеру. Я вважаю, що на цій темі можна так і непогано піднятися. Головне, щоб митники не злапали.